Дивіться випуску у ВОЗ. Сподіваються на вакцину від ковіду до кінця року. В Україні в трійці лідерів захворюваності. Вперше Полтавщина. 6 років він домагається обіцяного державою житла. Історія атовця Ігоря Стадницького, який втомився оббивати пороги чиновників. Він живе в особливому тілі, може рухати лише головою та вказівним пальцем, однак його жага до життя неймовірна. Вражаюча історія волонтера Антона Дубішина. Легенда світової музики Джон Леннон про його любов, боротьбу за справедливість і фатальну загибель. Восьма 45 в ефірі «Факти» про головне на цю мить. Доброго ранку. ДТП під Києвом постраждало з 10 людей. Поблизу села Капітанівка пасажирський мікроавтобус зіткнувся із легковиком, після чого вилетів на узбіччя і в'їхав у рекламну споруду. За попередньою інформацією правоохоронців, легковик підрізав мікроавтобус. Ковід в Україні не відступає, лідирує за кількістю нових хворих. Харківщина, там за добу майже 500 недужих. На другому місці Київ – 355 інфікованих. На третьому вперше опинилася Полтавщина. За минулу добу в Україні через коронавірус померло 90 людей. Інфікованих – 4348, тих, хто одужав, вдвічі менше. У МОЗі вкотре закликають дотримуватися карантинних обмежень, інакше українські лікарні не витримають такої навали хворих. На коронавірус нині хворіють 22 народні депутати. Загалом ковід виявили у 52 обранців. Про це розповів голова Верховної Ради Дмитро Разумков. За його словами, депутати не пішли на карантин, а працюють у регіонах та на округах. Хворіють і працівники апарату парламенту. Щоправда, точної кількості Разумков не назвав. Раніше видання «Дзеркало тижня» із посиланням на власні джерела повідомило, що коронавірус підтвердили у 26 співробітників апарату. В Ужгороді на дистанційному навчанні 196 учнів із 12 класів. Вони з різних шкіл. У 8 учнів та 14 вчителів підтверджено коронавірус. У райцентрі Ізюм закрився на карантин медколедж. Інфікувалася студентка і 4 викладачі. У Рівненському виші спалах. Ковід виявили у 5 викладачів, студентки та ще 4 працівників. В області кожен четвертий хворий на коронавірус. У тяжкому стані лікарні першої хвилі заповнені на понад 60%. У Дніпрі віддалено навчання. Майже сотня класів, а це понад 2700 учнів. У 134 дітей підтвердили коронавірус. За добу на Дніпропетровщині плюс 316 нових хворих. В області зростає смертність. Чверть пацієнтів потребують кисневої підтримки. Бракує медиків та дотримуватися карантинних норм містяни не поспішають. Контролюватимуть дотримання правил правоохоронці. Будут перевозиться люди исключительно такого же количества, сколько в транспорте находится посадочных мест. Сотрудники патрульной полиции будут проверять жителей на предмет ношения маски в общественном транспорте. В случае нарушения жители будут оштрафованы. Вакцина від ковіду може бути готова вже до кінця року. Такий оптимістичний прогноз дав напередодні генеральний директор Всесвітньої організації охорони здоров'я. Надія є, запевнив він. Водночас у ВОЗ вважають, до появи вакцини кількість жертв коронавірусу на планеті збільшиться вдвічі. І далі до новин з передової. На фронті зранку без провокації. От минулої доби російсько-окупаційні війська з гранатомета відкрили вогонь поблизу Зайцевого. Загалом ворог хоч і стишився в обстрілах та нахабно укріплюється і підступає, адже українські воїни не відкривають вогню. Докладніше розкаже Тетяна Наконечна, вона з нами наживо. Таню, вітаю, чекаємо від тебе подробиць новин з передової. Доброго ранку, Насте. Якщо не стріляє, то укріплюється. Це я про ворога. Нагадаю, на фронті триває перемир'я формально і, з-поміж іншого, інженерні роботи також під забороною. Але напередодні ми побували у захисників Зайцевого, це Донеччина, і там бійці розповідають, що лише навпроти їхнього одного опорника окупанти звели 3 нові позиції і 4-ту вже будують. І все це за період так званого перемир'я. Наприклад, ось ця покинута хата колись була просто тимчасовою вогневою точкою. Тепер найманці там живуть. Відтак просунулися вперед десь на 0,5 кілометра. Тобто зрозуміло, що коли противник укріплюється і підбирається ближче, то вочевидь він не до миру готується. Давайте послухаємо пряму мову нашого захисника.
ведуть себе, ну, умовно сказати, вкрай нагло. Тобто вони зовсім нічого не стісняються, вони вже таке відчуття, що у них машини там з дровами і з укріпленням, з матеріалом для укріплення скоро будуть мимо наших позицій проїжджати. Тобто ходять собі відкрито по 4, по 5 людей собі, засоби захисту абсолютно не носять, вже навіть без зброї ходять. Найважче для військового – це бачити ворога на відстані кулеметної черги і не стріляти в нього. Але загалом від такої легковажності супротивника армійці витискають максимум для себе. Збирають інформацію про кількість особового складу, шляхи пересування та розташування вогневих точок. Поки дотримуємося команди і повної тиші. А якщо треба буде, ми в будь-який час готові. Ночі, днем, нам немає різниці, ми все за ними дивимося, все ми знаємо. І вони знають, що та бригада може їм зробити, і вона ніколи задньої не дасть. Принаймні, ось такий бойовий дух наших оборонців, а також оптимізм їхній не може не тішити. Настю. Дякую, Таню. Тетяна Наконечна, наш кореспондент із передової. Основні займання на Луганщині загасили, повідомили рятувальники. 9 із 10 осередків вогню приборкали, ще один локалізували. За попередніми даними, полум'я знищило понад 20 тисяч гектарів польових насаджень та лісів. Найбільш складна ситуація була вздовж лінії розмежування на території Станично-Луганського, Новоайдарського та Сєвєродонецького районів. У зоні лиха опинилися 32 населені пункти. Загинуло 11 людей, постраждало 19. Пожежі на Луганщині назвали наймасштабнішими за всю історію регіону. Їм держава обіцяла житло, та щоб його отримати, часто треба пройти усі кола пекла. До нашої редакції звернувся учасник бойових дій зі Львова Ігор Стадницький. Вже 6 років він оббиває пороги чиновників, сподіваючись на заслужені квадратні метри. Та черга вперто не рухається, а можна владці не надто прагнуть допомогти, розповідає Мирослава Прокопюк. Це були ми в Новомосковську, в Дніпропетровській області, перед тим, як їхали в зону АТО. Ігор Стадницький воював у складі 24-ї механізованої бригади. 2014-го під час Ізварянського котла врятував життя багатьох побратимів. Під час обстрілу я 10 людей витягнув з котла, третя передача заклинила і перед тобою снаряд отак пролетів. Потім, як ні в чому не бувало, машина далі поїхала. Після обстрілу теж була діра в машині. Повернувшись додому, чоловік лікувався у госпіталі, отримав третю групу інвалідності. Став в чергу, аби отримати житло, гарантоване державою. Та пройшло 6 років, а місце в черзі не змінилося. Умови його проживання також. У квартирі на 40 квадратів туляться аж 10 людей. Як ви тут поміщаєтеся? От тут спимо я, дружина і двоє дітей, батько тут і так само з мамою. До всієї біди в Ігорового батька ще й підозра на коронавірус. Чоловік оббивав усі пороги, назбирав стоси відписок та відмовок від чиновників міста та області. Мовляв, ані грошей, ані квартир нема. І хоч учасник АТО аж у 3 чергах на омріяне житло, все марно. І от такий, ну... Футбол починається, то вже триває 6 років. Один на другого, якісь програми туди-сюди, щоб тебе отако крутити. Доведений до відчаю захисник звернувся до фактів. Разом йдемо до чиновників міськради Львова. Вони виправдовуються, в черзі ще майже 3 тисячі сімей учасників АТО. А вільного житла у місті немає. Інша проблема – закон гарантує житло інвалідам першої та другої групи, а в пана Стадницького – третя. Відповідно, тут є десь трошки несправедливість зі сторони тих рішень, які прийняті на рівні держави. Наприклад, от пан Ігор, він має третю групу інвалідності. Він, наприклад, по сьогоднішньому своєму статусу, він не має права на компенсацію. Натомість чиновники пропонують учаснику АТО взяти участь у програмі співфінансування придбання житла. В межах цієї програми 20% витрат покриває обласний бюджет, 30% – міський, а половину – сам військовослужбовець. Ця програма на сьогодні найшвидший і єдиний механізм для забезпечення вас цією компенсацією на придбання житла. Місто на сьогодні житла немає. Тож пану Ігорю нічого не залишається, як податися на програму співфінансування. Щоправда, для того ще треба, аби обласна та міська влада виділили хоч половину від потреби. Інваліду війни гірко від того, що деякі можновладці з мерії, прикриваючись посвідками учасника бойових дій, квартири вже отримали. А він 6 років з родиною ледь животіє. То має герой пройти отакі чиновницькі бюрократичні цей котел, що я пережив там котел, я маю тут пережити.
один на другого отакий цей, то є справедливість. Мирослава Прокопюк, Володимир Рулюк, «Факти», ICTV. Канцлерка Німеччини Ангела Меркель зустрілася із лідеркою опозиції Білорусі Світланою Тихановською. Зустріч проходила за зачиненими дверима і тривала 45 хвилин. Тихановська розповіла про ситуацію в її країні, мітинги проти фальсифікації виборів та репресії з боку режиму Олександра Лукашенка. При цьому білоруська опозиціонерка наголосила, протести – це не боротьба проти Росії чи Європи, а внутрішній конфлікт. Білоруси хочуть чесних виборів, а також сподіваються на інвестиції з-за кордону та підтримку громадянського суспільства і незалежних ЗМІ. Росія – головна зовнішня загроза для майбутніх президентських виборів у Сполучених Штатах. Про це йдеться у новій заяві Американського міністерства внутрішньої безпеки. Експерти наголошують, головна мета Кремля – зміцнити свої позиції та вплив у світі за рахунок послаблення США зсередини і на міжнародній арені. Тож під час нинішньої передвиборчої гонки Москва – основний прихований суб'єкт впливу та постачальник дезінформації. Зокрема, росіяни намагаються посіяти ворожнечу, відволікти увагу громадськості та підірвати довіру до західних демократичних інституцій та процесів. Немає препаратів. У Рівненській обласній дитячій лікарні закінчилися ліки для діток із орфанними та онкохворобами. Їх не придбати в аптеках, хай як би не хотів. Закупівлею займається держава, і саме чиновників, батьки та волонтери звинувачують у зриві закупівель. У МОЗі кажуть, катастрофи немає. У жовтні-листопаді почнуться нові поставки, а зараз треба просто зробити перерозподіл з інших областей. Чи будуть діти забезпечені ліками і коли, Катерина Курбанова з'ясовувала. Припухши суглоби постійно, болі, ну, з ним не можна було справитися. Юлії Крекот зі села Колоденки всього 12. 3 роки тому в дівчинки виявили рідкісну хворобу – ювенальний ревматоїдний артрит. Відтоді вона постійно на спеціальних препаратах, адже болі, які переживала дівчинка, були нестерпні. Та нещодавно у дитячій лікарні родину попередили – на наступний курс медикаментів немає. В аптеці їх не купиш, а зупиняти терапію не можна. Ми маємо капатися кожних 2 тижні, а в зв'язку з цим карантином і з поставкою ліків вже цілий цей період ми капались тільки один раз і сказали в лікарні, що це вже все. Далі невідомо, коли. Бракує ліків і для онкохворих діток. Закінчуються препарати для хіміотерапії. У Рівненській обласній дитячій лікарні, де лікують тяжкі хвороби, склади з медикаментами напівпорожні. Купити потрібне не зможуть і волонтери. Ми не можемо купити ці препарати на ринку. Виключно закупівлею державного підприємства «Медичні закупівлі України». І відповідно, якщо затримана закупівля, то ми не очікуємо приходу цих медикаментів за цей рік, цього року. У лікарні частини необхідних препаратів вже немає, тут твердять. Поки у лікуванні не відмовили жодному пацієнту. Як буде далі, невідомо. Ми вважаємо, що департамент медичного забезпечення МОЗу не спрацював вчасно так, як потрібно, але важливі препарати по лікуванню сьогодні лейкозу у нас відсутні. З вимогою забезпечити лікарні медикаментами на мирний протест вийшли волонтери, благодійники та батьки тяжкохворих дітей. МОЗ звинуватили у зриві закупівель. У профільному міністерстві одразу відреагували. Дитячу лікарню відвідав Максим Степанов. І проблему нестачі ліків заперечив. Аспарагіназа. Доповідаю вам. 29 вам потрібно? Правильна цифра? Так. 1294 знаходиться в Україні. Зробити перерозподіл не є проблемою. Рішення цього питання – це максимум доба. Так було. Ми пишемо лист на управління, управління пише на міністерство. Міністерство питає всіх областей, Рівному треба такі, хто може перерозподілити. За словами Степанова, нині в країні залишків необхідних препаратів для дітей на майже 600 мільйонів гривень, при потребі 700. Державні закупівлі вже зроблені. Та поки ліки не надійшли у медзаклади, проблему нестачі можна було б запросто вирішити на місцях, звернувшись до лікарень в інших областях. В жовтні і в листопаді в нас вже почнуться поставки за кошти 2020 року всіх цих лікарських засобів. Все, що треба зробити, це зробити просто було перерозподіл з інших регіонів. Те, що зроблено зараз. У лікарні нині працює комісія, аби з'ясувати, як не допустити більше нестачі важливих препаратів у закладах. Батьки ж маленьких пацієнтів сподіваються, що їхні діти не залишаться без необхідного лікування. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, «Факти», ICTV.
Значних руйнувань завдала потужна повінь у французьких Альпах. Постраждало кілька гірських містечок неподалік кордону із Італією. Майже 40 будинків накрила вода. Жителів постраждалих населених пунктів евакуювали. Причиною повені стала аномальна злива. За 10 годин в регіоні випала тримісячна норма опадів. Масштаби лиха оцінюють. Сьогодні регіон відвідає президент Еммануель Макрон. Місцеві досі не можуть оговтатися від пережитого. Будинки зникали один за одним. Ми залишилися без електрики та засобів зв'язку, навіть пожежники та жандарми. Найдраматичнішим був момент, коли нам треба було в цих катастрофічних умовах терміново евакуювати 70 людей. Нам це вдалося, і це було невеличке диво. Йдете на роботу, не забудьте парасольку. Майже цілий день дощитиме на заході та в центрі України. За вікном нашої київської студії зараз гроза із блискавками і громом. Нарешті території короткочасні дощі. Щоправда, температура сьогодні досить комфортна – 19-21 градус, а на півдні – до 25 тепла. Сервісні центри МВС почали видавати власникам електрокарів зелені номерні знаки. Дані нанесено зеленою фарбою. Так легше відрізнити екологічну машину, зокрема, і камері автофіксації. Такий транспорт може паркуватися на спеціально відведених машиномісцях та матиме доступ до зарядних станцій. До речі, за парковку на місцях для електромобілів власників звичайних авто можуть оштрафувати на 500 гривень і навіть евакуювати транспортний засіб. Він прожив всього 40 років, але в історію музики своє ім'я вписав навічно. Історія успіху Джона Леннона у фактах одразу після огляду вітчизняної преси. В Україні остаточно скасували книги скарг. Ще півтора роки тому паперові книги відгуків стали необов'язковими. Тепер же права споживачів захищатимуть по-новому. Куди звертатися клієнтам незадоволеним якістю товарів або послуг? Як правильно подати скаргу і які документи долучити? Та чи можна поскаржитися безпосередньо виробнику товару або постачальнику послуги? Докладніше читайте на сайті газети «Факти». В Україні з'явилися зелені номерні знаки, їх видають власникам електрокарів. Відрізнити такі авто відтепер зможуть навіть камери автофіксації. Електротранспорт паркуватиметься на спеціально відведених місцях та матиме безперешкодний доступ до зарядних станцій. Які ще переваги передбачені для екомашин, чи є спеціальні дорожні знаки для електромобілів? Та чому Україні так важливо популяризувати зелені авто? Докладніше читайте на сайті «Комсомольська правда в Україні». Ольга Коцімон, «Факти ICTV».